Доброго дня, дорогі друзі! І знову раді вітати вас у світі захоплень на каналі ТТБ. Сьогодні ми з вами помандруємо до Чистилова, що у Тернопільському районі. Тут на нас чекає зустріч з надзвичайно цікавою людиною. Отож, запасаємося хорошим настроєм і поїхали! Сім кілометрів пролетіли непомітно, і ось ми вже знаходимося на межі села. До речі, існує легенда, що на місці, де сьогодні розташований Чистилів, було розташоване поселення, яке повністю вимерло від чуми. І в той час залишилося тільки дві родини, які спалили всі помешкання своїх односельців і переїхали жити в інше місце. Через 2 роки вони повернулися і вже тут, на чистому місці, вони знову відродили село. Гостей приймаєте? Звичайно. Ми завжди раді гостям. Дуже приємно. Прошу вас, заходьте. Ось у цьому будинку 10 років тому оселилася родина нашого героя – Петра Ростиславовича Левицького. І ось ми у родинному гніздечку Левицьких. Його справно оберігає сімейство Лелек, які з року в рік повертаються до насидженого місця. А ще домашні улюбленці – спаніель Джессі та кішка Аліса, яка за давнім українським звичаєм першою переступила поріг домашнього вогнища подружжя Левицьких. Її ще вважають своєрідним талісманом. За словами господаря, Аліса – справжня патріотка. Минулого року, коли в мене збиралися учасники Майдану чи Революції Гідності, ми тут співали патріотичних пісень, і в мене є навіть записано відео, вона так підспівувала, всі були так надзвичайно здивовані. Вона такі видавала звуки, до кожного підходила і кожному допомагала співати. Свої котячі акорди, так? Так. Ну, така вона незвичайна. Щойно розчинилися ворота садиби, наша знімальна група наче потрапила в інший світ. Фантастичний і неповторний. Сучасний до дрібниць продуманий дизайн вдало поєднаний з казковими елементами. З кожним кроком відкриваєш для себе все нові і нові таємниці авторських задумок. То поринаєш у країну дитинства, то опиняєшся на лоні чарівної природи, заквітченої усіма барвами веселки. Звідусіль віє щирістю і спокоєм. Родина Левицьких пишається своїм надбанням і надзвичайно його цінує. Ще б пак, адже всю цю красу чоловік з дружиною створили своїми руками. Обоє родом із Рівненщини, однак волею долі опинилися на тернопільській землі. Ось уже майже 10 років живуть у Чистилові. Кажуть, про те, що мають, могли тільки мріяти. Я тому і збудував хату в цьому, без заперечень, мальовничому куточку, тому що я теж сам родом із села, виріс біля річки, і мені завжди виріс в такому теж мальовничому краї. А на Тернопільщину потрапив таким чином, що після служби в армії вирішив продовжувати вчитися, здобувати фах лікаря. Ну і найближчим, на той час, це був Тернопільський медінститут на той час. Вступив до нього, закінчив і вже так доля склалася, що тут і залишився. Мабуть, і дружину зустріли в медуніверситеті? Ну, не в медуніверситеті, але на Тернопільщині. Тут теж вона вчилася і теж вона з Рівненщини вчилася на Тернопільщині, в Тернопільському фінансово-економічному інституті. І так ми, доля нас звела. Свою дружину Петро Ростиславович вважає правою рукою. Зізнається, якби не її працелюбність і наполегливість, важко було б самому впоратися з господарством, яке потребує постійного догляду. Перший помічник – це моя дружина. Маючи, напевно, трошки більше за мене часу вільного, вона постійно його
присвячує тому упорядженню нашої території. Тобто всі ці задуми я десь втілюю в життя, а саму підтримку вона бере на себе. Доля нас вела одне до одного. Ну, так складалися обставини і в неї, і в мене, що ми змушені були пересіктися в тому, саме в тому місці. А місце це було це автобус, який їхав з Тернополя в Дубно. І ми, ну, навіть в нас були різні місця, люди попросили пересісти, я пересів якраз до, і побачив, що там, ну, на той час бачу гарна дівчина, здається, погодився пересісти на це місце і все. Ось так живуть у любові і злагоді понад два десятки років. Не за горами срібне весілля. Чоловік у захопленні від своєї половинки, вона відповідає йому взаємністю. Бачите, як вона ніжно на мене дивиться, то це ж, ну... Ну, ви справді виглядаєте закоханою парою. Хотілося б дізнатися, чи ваш чоловік є настільки ідеальним чоловіком для вас і батьком для ваших двох синів, як... бо ми бачимо, який він господар на всі руки, майстер, так. А чи є він, чи вистачає в нього достатньо часу на те, щоб присвятити його сім'ї, присвятити його вам? Допомагає він вам по господарству? Ну, звичайно, напевно, якщо людина успішна у всьому, то вона успішна у всьому. Перше, це його працелюбність. Він як і в роботі вміє, мається на увазі, в професійній роботі вміє себе реалізовувати, так і вміє реалізовувати себе в домашніх справах, в сімейних справах. І він завжди знає, що в нього є така підтримка, як я. Чоловік розповідав, що ви так само є дуже талановитою людиною, особливо, що ви дуже гарно співаєте. Ви часто йому влаштовуєте концерти? Часто. Він дуже часто просить, щоб я йому співала, але ну, пісня – то як і душа. Вона співає тоді, коли на ній що на душу лягло, тоді і лягає пісня. Коли сумна, коли весела, коли радісна, коли як в житті. А можете нам наспівати хоча б один куплетик вашого улюбленого? У нього є дуже улюблена пісня, яку він любить, тільки щоб я завжди її співала. При всіх наших відвідин в гості, відвідин наших по весілях, по родині, кругом. Він дуже мене просить, щоб я співала ту пісню. Я жінка, я троянда, я роса. Мої вуста калина на морозі, шовкова я до пояса коса, як дикий мед кохання мого сльози. Щаслива я, бо я кохати вмію, щасливий ти, бо є на світі я. У дні журби нехай тебе зігріє любов моя. Ну, в таку жінку неможливо було не закохатися, так що я розумію. А він не чув тоді чоловіка. Ж цієї пісні, коли він у мене так, закохався. Ну, я це відчував, ну, знаєте, таке в мене відчуття, що я в житті робив все правильно. Пісні та ніжний голос коханої дружини для Петра Ростиславовича як бальзам на душу. Саме думки про неї, про двох синів, народжених з великої любові, та підтримка найдорожчих людей допомогли йому вижити в умовах жахіть війни, які довелося відчути на собі. За власним бажанням у складі бригади швидкої допомоги чоловік поїхав у зону бойових дій на схід країни, аби допомагати рятувати поранених. Медаль за врятоване життя береже як священну реліквію та болючий спогад про побачене і пережите. Не хочу згадувати ці дні. Важко. Ну, важко, дуже важко. І згадуючи цих вбитих, понівечених молодих людей, цю, скажімо так, гордість нашої нації, тому що це самий, ну, актив, це молоді, активні люди, які добровільно погодилися, пішли захищати нашу батьківщину від агресора. Знаходились ми в зоні бойових дій два тижні, займалися тим, що вивозили, перевозили важкопоранених. Ну, кожного дня відчували цю і дзвінки, і підтримку от, моральну. В першу чергу від своїх колег. Я на той час працював лікарем швидкої, ну, до сих пір, до речі, працюю лікарем швидкої допомоги за сумісництвом. Ну, надзвичайно така була ця
ця підтримка, цей колектив, ну, це швидка допомога, це бойовий колектив. Аби відволікти Петра Ростиславовича від сумних думок та неприємних спогадів, пропонуємо прогулятися прибудинковою територією та похизуватися витворами власних рук і фантазії. У 2005 році, коли я цю ділянку придбав, вона довгий час стояла, ну, не продавалася, нікому була не потрібна, тому що отут, де ми вже йдемо, отут вже була вода, тут ріс очерет, всі оці болотні рослини. Ну і якби для сільського господарства ця земля непридатна, тому що неможливо ні вирощувати щось було, ні насаджувати нічого. Першим таким технічним рішенням було це викопати водойму, тому що я вам говорив, я привик, ну, щоб була біля будинку вода, щоб можна було відпочивати. І ми оцю водойму викопали оцю всю землю звідти, розгорнули по всій території. Ну, це і родюча земля, бачите, дуже гарно і травичка росте, і дерева. Та який ставок без флори і фауни, подумав господар і вирішив наповнити його життям. Таких неймовірно красивих водяних лілій мені не доводилося бачити в природі жодного разу. Їх насіння пан Петро привіз від селекціонерів із Рівненщини. Звичайні білі, екзотичні рожеві та жовті. Вони чудово прижилися і сьогодні тішать око кожного, хто буває у пенатах цієї гостинної родини. Але це далеко не всі цікавинки обійстя Левицьких, що більше скидається на музей під відкритим небом. Тут немає жодного місця, якого б не торкнулася рука невгамовного господаря. Про таких кажуть, спокій їм тільки сниться. Це настільки багатогранна особистість, що важко збагнути, як все це може поєднуватися в одній людині. Керівник Тернопільського міського лікувально-діагностичного центру, лікар міської станції швидкої допомоги, триразовий чемпіон з карате та кікбоксингу, колекціонер, дизайнер і просто майстер на всі руки. Судіть самі. Одним з улюблених захоплень Петра Ростиславовича є художнє плетіння з рослинних матеріалів. У його колекції понад півсотні картин, виготовлених у цій техніці. Кожна з робіт викликає неймовірне захоплення. Важко уявити, який труд стоїть за кожним стіжком, а ще велике бажання творити. Ці картини потребують дуже багато часу, дуже багато вмінь і таких точних рухів, які потрібно при виконанні даної роботи. Кожна з робіт надзвичайно дорога майстрові. Якось на одній з виставок за картину «Три богатирі» йому запропонували $1000. Однак твердо вирішив, що не продаватиме свої творіння ні за які гроші. Першу роботу Петро Ростиславович присвятив коханій дружині, яку вважає своєю музою та джерелом натхнення. Перша картина, яку я, яку я зробив, от якщо можна, то якщо звернути уважно, увагу, ось, то вона така в плоскій техніці виконана, вона десь там, можливо, з якимось, якщо придивитися, ось що десь можливо такі якісь як свого роду, не помилки, але невідповідності по кольорах є. Але це моя перша картина, яку я присвятив дню народження своєї дружини. Відтак улюбленою справою займається понад два десятки років. Щоправда, зізнається, бувають моменти, коли робота не йде. Тоді бере вимушений тайм-аут. У кожної творчої людини є натхнення, щось робиться, щось виконується, немає. Є картини, які я вже декілька років я її відклав і не можу підібрати той настрій, той духовний стимул, щоб я повернутися до цієї картини і далі її продовжити. Під час творчої паузи Петро Ростиславович з головою занурюється у роботу, переймається проблемами медицини. Як організатор охорони здоров'я стимулюють втілювати оці медичні реформи, які зараз відбуваються в країні. Я підтримую їх і стараюся, щоб на Тернопільщині теж ці всі нові задуми вони були втілені. Ось, щоб, як кажуть,
пацієнт чи пересічний громадянин відчував, що він є захищений в плані медичного захисту, він може скористатися цими послугами, вони будуть надані якісно, вчасно, в тому обсязі необхідному, щоб зберегти життя і здоров'я наших громадян, наших українців. Чоловік каже, що професія медика, а тим паче відповідальна посада, забирають чимало душевних сил та енергії. Відновити їх допомагає улюблене хобі. Усамітнившись у своїй художній майстерні, він цілковито віддається творчості. А де ви черпаєте теми? От чому три богатирі? Чому, скажімо, там ось дівчина, яка тримає на долонях землю? Інші тематичні? Знаєте, я, як ви, якщо ви звернули увагу, це як свого роду або репродукції картин, або якісь комбіновані сюжети з різних вже творів художніх. От. Ну, зокрема, свого часу мені сподобалися картини американського фантаста Бориса Валєджо, і я багато з цих картин або запозичував або самих дієвих осіб, або якісь там дії або втілення. Тобто на його картинах переважається краса і сила. Бо, гарні жінки і або тварини, які сильна тварина, допустимо, лев, тигр, таке інше. Ось. Або ще фантастичні різні сюжети, там відродження світу. Як і кожна талановита людина, Петро Ростиславович мріє передати свої вміння наступникам. Щоправда, бажаючих перейняти науку поки що небагато. Воно й не дивно, адже мистецтво плетіння соломкою вимагає надзвичайної терплячості, зосередженості, творчого підходу та ювелірної роботи. Далеко не кожному під силу це ремесло. Сини успадкували від батька інший талант. Вони – батькова гордість у царині спорту. Старший Сергій – срібний призер чемпіонату України, багаторазовий чемпіон області з боксу. Максим здобув 36 нагород. Він – бронзовий призер чемпіонату світу та п'ятиразовий чемпіон України з кікбоксингу. Каже, успадкував його найкращі риси. Наполегливість, мужність, чесність, справедливість. Ну і взагалі я би хотів успадкувати всі його риси. Більше половини, я навіть думаю, праці самого тата, тому що він надихнув мене на цей спорт, дав мені ази якісь, перші кроки, був моїм першим тренером, ну і зараз залишається ним. І я йому дуже вдячний за те, що він, можна сказати, пішохнув в цей спорт. Петро Ростиславович пишається своїми нащадками. У нього надійний тил, улюблена робота. Каже, все, про що мріяв до цього часу, здійснилося. Твердо переконаний, якщо чогось дуже захотіти, обов'язково збудеться. Я мріяв про власний будинок, і біля будинку має бути озеро. Це вже в мене така мрія, я був студентом першого, другого курсу. Оця в мене мрія була така. І ви бачите, я вірю в те, що думки матеріалізуються, тобто духовне переходить в матеріальне. Програма «У світі захоплень» і з вами була я, Любов Гадомська. Залишайтеся завжди з нами, і хороший настрій, приємні емоції вам гарантовані.